Мінімальна пенсія в Україні може становити 3,5 тисячі гривень. Про це в інтерв'ю РБК «Україна» заявила міністр соціальної політики Марина Лазебна. Вона пояснила, що для цього треба змінити законодавство і відв'язати розрахунки від прожиткового мінімуму. В такому разі пенсіонери, котрі не працюють, 70-річні та ті, у кого є 30 років стажу для жінок і 35 для чоловіків, зможуть розраховувати на 3,5 тисячі мінімальної пенсії. Загалом в Україні низькі пенсії відносно зарплат порівняно з іншими країнами. Наразі так званий коефіцієнт заміщення сягає близько 30%. Для прикладу, в Німеччині людина на пенсії може розраховувати на грошову підтримку в понад половину зарплати. В Іспанії цей показник сягає близько 78%. В Австрії взагалі 89%. Таким чином, пенсійні системи в багатьох європейських країнах більш ефективні, а пенсії компенсують вищу частку передпенсійної зарплати громадян. Олег Валерійович, про пенсії. Тут безліч запитань, я не зможу їх всі обробити. І хтось хвилюється про військовим пенсії, які не перерахували. Хтось виживає на мінімальну пенсію і просто плаче, тому що не може придбати собі найнеобхідніше. На ліки іноді не вистачає. Що робити? Питання проблеми пенсій стоїть в Україні дуже гостро. В Україні велика кількість пенсіонерів, більшість з яких отримують мізерні пенсії. Що робити? Вихід один, про що я кажу багато років, і ми цього добиваємося. Це підвищення зарплат. Іншого варіанту дати людині нормальної пенсії немає. От вони розказують, що вони там щось поміняють, і людина буде получати 3,5 тисячі гривень. Ну поміняйте, дайте хоча б 3,5. Багато людей і 2 тисячі не получають. Ну візьміть і поміняйте, ви 2 роки при владі. Чого ви досі не поміняли пенсійне законодавство? Що ви за 2 роки зробили для пенсіонерів? Абсолютно нічого. Індексація. Радикальна партія голосувала за закон про індексацію. А вони минулого року індексацію на 2 місяці пізніше зробили, замість 1 березня, 1 травня. У цьому році взагалі та доплата, яка мала бути для людей більше 80 років, доплата 500 гривень, і 1 липня перенесли на 1 грудня. От і все, що вони зробили. Вони забрали у пенсіонерів гроші. А реально за 2 роки нинішньої влади абсолютно нічого не зроблено для того, щоб допомогти і підтримати самих нужденних. Тому що більшість пенсіонерів – це дуже нужденні люди. Тому коли на другому році вони розказують, що вони щось там поміняють, щоб було 3,5 тисячі гривень пенсії, візьміть, поміняйте. Зараз ця ж міністр соцполітики, дивлюся інтерв'ю, розказує, що треба обов'язково накопичувальну систему. І з чого людям накопичувати? Ті, що на базарі без трудової, без заробітків стоять, вони що накопичать? А маршрутчики, водії, а будівельники без оформлення, а бюджетники, нянечка, прибиральниця чи двірники з копійчаною зарплатою, вони із чого будуть накопичувати? Тому для того, щоб було що накопичувати, треба вирішити кілька глобальних речей. Перше, це розмір заробітних плат, радикально їх піднімати, а це неможливо без відновлення економіки. Тому ключ до підвищення зарплати, до підвищення пенсії, це відновлення економіки. Це саме те, що пропоную я і наша команда. Друге, це легальне працевлаштування. Якщо людина нелегально працює, вона не матиме пенсії. І третє, це збереження отих накопичень, які люди будуть платити. Вони постворюють приватні фонди, люди будуть платити туди внески, потім ті приватні фонди корова язиком злиже, як колись ці оці кредитні спілки. Де кредитні спілки? 8 мільйонів людей були вкладниками кредитних спілок. Потім вони всі пропали, 8 мільйонів людей ограбили. Вони по сьогоднішній день ходять до Нацбанку, а їм кажуть, Нацбанк не відповідає. Хоча Нацбанк ліцензії видавав цим кредитним спілкам і мав би контролювати їхню діяльність. У людей гроші ограбили, тепер кажуть, що ми ні за що не відповідаємо. Отак буде з накопичуваними пенсіями, якщо держава не гарантуватиме збереженість. Більше того, накопичувальні фонди беруть ці гроші, гроші ж знецінюються, тобто вони повинні кудись їх інвестувати. Для того, щоб отримувати доходи, всі ці фонди адміністрації утримувати треба, яка буде функціонувати. Кошти людина 30 років платить внески, за 30 років знецінилися. Щоб вони не знецінювалися, їх треба інвестувати. Куди інвестувати? Немає суду, немає чесної влади, немає неризикованого бізнесу. Це як американські горки.
Сьогодні так, завтра так. Куди ти інвестуєш? Потім вони вкладуть ваші внески, наші внески, кудись вкладуть у якесь будівництво. Завтра це будівництво прогорить, ні житла людям у них на позняках, патріотіка на Сокирках, Аркада, чудовий банк, паливо добув, голова банку. Чудовий банк з великою репутацією, з 92-го року діяв, штучно вбили банк, паливоду посадили, вигадують сьогодні проти нього кримінальні справи. 15 тисяч сімей роками не можуть отримати житло, за яке заплатили гроші. А якби те житло інвестували за внески з пенсійного фонду, ні внесків, ні житла, і всіх обікрали. І держава каже, це не наші проблеми, ми їх не вирішуємо. Тому глобальні проблеми треба вирішувати дуже компетентно, правильно. Відновлення економіки, захист внутрішнього ринку, внутрішнього виробництва, збільшення зарплат, жорсткий контроль за використанням пенсійних внесків, за їхнім перерахуванням, за їхнім розпорядженням пенсійними внесками і різні системи, да, за які держава нестиме відповідальність. От тоді люди матимуть пенсію. Все інше – це обман. І вони спочатку страхи наганяють, потім кажуть, немає іншого варіанту, ніж підняти пенсійний вік. А більше того, якби ж підвищення пенсійного віку дало пенсію, воно ж не дасть. По-перше, ніякої пенсії, ні, автоматично від підвищення пенсійного віку пенсія не підніметься. А по-друге, підвищення пенсійного віку просто приведе до того, що менше людей будуть отримувати пенсію, бо вони не доживуть до тієї пенсії. От і все, що вони хочуть зробити. Я хочу зробити по-іншому, щоб люди в Україні не дивились на німців. 80-90 років німці їздять, як молоді, по курортах відпочивають, радуються життю. Все життя пахають, потім відпочивають. А у нас все життя пахають, потім плачуть. Сидять на пенсії, плачуть, коли дивляться ту платіжку на комуналку і пенсійний, то, що заробили, після 50 років стажу. От я хочу, моя політика, щоб люди не плакали в Україні, щоб подолати бідність, у тому числі в пенсійному забезпеченні.